оговтуються від пережитого та наводять лад у квартирах жителів багатоповерхівок, котрі зазнали руйнувань внаслідок ракетного обстрілу Запоріжжя 16 січня. Зіна Ідаєєва мешкає на першому поверсі будинку, поблизу якого влучила ворожа ракета. Каже, близько першої години ночі прокинулася, коли на неї посипалося скло. От це все було засипано, все. І там до сих пор є це, як його? Ну, це скло звідки? З вікна полетіло на вас? Да. Пані Зінаїда каже, через вибух найбільше пошкоджена у квартирі спальня. Вона знаходилась в епіцентрі цього всього. Місце вікна – просто дира, навіть розсипались кирпичі з тої сторони. Стіна вся, ви бачили, в якому вона состоянии. Дверь, яка була міжкомнатна, вона не то, що випала, вона на мелкі щепки розлетілась від сили удару. Дверь, яка от тут була, її просто снесло з петель. Она упала сюда. На следующий день, ну там следователи пришли, потом начали приходить всякие службы города, много было представителей, так сказать, приходили, и вентиляцию проверяли, и тут нет ли аварийности, чтобы дом выселять. У цьому ж під'їзді на п'ятому поверсі живе пенсіонерка Наталія Сохрякова. В її квартирі від вибуху повибивало шибки та двері і пошкодило балкон. Ось так оселя жінки виглядала у день потрапляння ворожої ракети. Звон стекла, крик, крик, ребенок плачет, в подъезде беготня, все дверями хлопают, все кричат. Вскочила тоже, вскочила, начало темно, ничего не видно, везде стекло. Выбежала, сначала вообще раздетая выбежала в подъезд. Прибежали службы, спасатели прибежали, сказали одеваться, выходите на улицу. Приходили, даже не знаю, какая служба, приходили, описали все здесь. Записали всі дані, писали мені. Конкретно нічого не говорили. Вікна в квартирі пані Наталії, співробітники комунального підприємства «Запоріжжемсервіс», закрили ОСБ-дошками у день обстрілу 16 січня. Батарея єлі-єлі, холодно, тому вони ж тільки поставили, утеплять ніхто нічого не утепляв. Тому треба утепляти. Сьогодні жителям цієї та сусідньої багатоповерхівки роздавали продуктові набори та засоби особистої гігієни. Матраси, подушки, ковдри, пледи, постільна білизна, рушники, термоси. Продуктові набори, набори гігієни йшли один на родину. Ніякого такого відбору не було. Буквально вчора з нами сконтактувала, зв'язалась наша Вознесенівська райдержадміністрація, представники. Сказали, що є така потреба. І ми сьогодні приїхали, видали. В іншій багатоповерхівці, в якій внаслідок обстрілу повилітали шибки у під'їздах, волонтери Запорізького осередку добровольчого будівельного батальйону «Добробат» закривають вибиті вікна дошками. У нас ще старі шибки і пошкоджено майже у всіх під'їздах по-різному. Два більше, решта там менше трошки. Ми рахуємо тут, ріжемо. Ну, 21 вікно я порахувала перед тим, як робила обстеження. Ріжемо, прикручуємо, ті, щоб бити стекла, витаскуємо повністю, щоб людям було тепло і зручно. Скільки у вас тут працює? 10 чоловік. Нагадаємо, 16 січня військові РФ обстріляли обласний центр ракетами С-300. Травмувалися 9 людей, серед яких 3 дітей. Частково зруйновані 15 будинків. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов. Суспільне новини, Запоріжжя.